Брошури з неправдивою інформацією про Українську православну церкву Київського патріархату розповсюджують в Житомирі та області. Про це повідомили під час прес-конференції у Житомирському Свято-Михайлівському соборі. В самому місті Житомирі і по всій Житомирській області розповсюджуються ось ці брошури, одна і ось друга брошура така, яка розповсюджується по теренах нашої єпархії, міста. Як письмове підтвердження того, про що там йде мова? Мова йде про те, що в нас йде громадянська війна, що брати українці вбивають один одного, і жодної агресії зі сторони іншої держави там немає. Ось основна червона нитка того, що розповсюджується сьогодні в нашій державі. Священнослужителі мають припущення, хто може розпалювати міжконфесійну ворожнечу. Ми напряму не можемо звинувачувати, скажімо, Московський патріархат, бо у нас немає прямих доказів того, що вони дійсно це роблять. Є Ліга захисників православ'я. Вони отут означили, що це є їхнє. Далі, те, що прихожанка бачила у Христозвичці і принесла мені оцю купу, я також не можу сказати, що це вони роблять, тому що, ну, ви розумієте, це буде голосивно і неправильно на сьогоднішній день. Нас найбільше непокоїть інше. Сьогодні звинувачують нас, що ми розпалюємо ворожнечу в Україні. Сьогодні звинувачують взагалі, українці в тому, що вони є українці. Звинувачують в тому, що ми розв'язали громадянську війну. Що це не наш сусід напав на Україну. Ми просимо наших братів Московського патріархату, якщо це дійсно вони роблять, щоб вони не робили дурниць в Україні, я думаю, що цієї війни, яка сьогодні є на Сході, нам уже достатньо. Ми закликаємо до миру, ми закликаємо до діалогу і закликаємо їх до того, щоб все-таки вони зрозуміли, що в Україні має бути сильний духовний український центр. Один, єдиний, що називається Помісна православна церква в Україні. Але тільки потрібно сьогодні їхнє бажання і волю і не розпалювати ніяких непорозумінь і ворожнечі в Україні. Окрім заклику об'єднатися, священнослужителі Української православної церкви Київського патріархату також збираються звернутися до правоохоронних органів із заявою про розповсюдження неправдивої інформації.